Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Чорнобривиця передовсім про таке. Подвійний трофей. Бійці Черкаської 110-ї механізованої бригади збили два ворожі винищувачі. Захисник України, герой Черкас. Рідним загиблих військових вручили пам'ятні відзнаки. Пожежна небезпека. Через спекотну погоду збільшився ризик загоряння лісів. Ще два ворожі винищувачі збили на Донецькому напрямку бійці Черкаської 110-ї окремої механізованої бригади. Про це 23 травня повідомили на фейсбук-сторінці цієї бригади імені генерал-хоружного Марка Безручка. І ще мінус два літаки окупантів. Напередодні наші хлопці посадили на вічну стоянку в донбаських степах ворожий Су-25. А вже сьогодні нестримні зенітники 110-ї окремої механізованої бригади снайперськи відпрацювали по іще одному Су, йдеться у повідомленні. Це шостий російський літак, збитий бійцями цієї ж бригади за останні тижні. Служба безпеки зібрала доказову базу на чергового зрадника, який воював проти українських захисників та штурмував населені пункти Донеччини та Луганщини. За даними слідства, бойовиком виявився мешканець Донецька, який на початку повномасштабного вторгнення приєднався до окупаційного підрозділу. На посаді гранатометника разом з російськими військовими він штурмував позиції ЗСУ в районі Мар'їнки та Сєвєродонецька. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною 1 та частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник приховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошено у розшук. Підозрюваному загрожує від 15 років ув'язнення до довічного позбавлення волі. Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Поруйновану ворожою ракетою багатоповерхівку в Умані продовжують відновлювати. Нині завершують встановлювати плити 4-го поверху та утеплюють стіни вцілілого під'їзду. Надалі розпочнуться внутрішні роботи. Про це повідомив заступник очільника області Антон Царюк. На об'єкті відбулось виїзне засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність, що діє при обласній військовій адміністрації». Відновлення цього будинку – наш обов'язок перед громадою і перед його мешканцями, наголосив посадовець. Нагадаємо, будинок в Умані, куди торік поцілила російська ракета, відбудовують коштом фонду ліквідації наслідків ворожої агресії та місцевого бюджету. У Черкасах під час пожежі у багатоповерхівці на вулиці Добровольського евакуйовано 21 особу. Займання сталося у квартирі на 5-му поверсі, повідомляє прес-служба головного управління ДСНС у Черкаській області. Трьох дітей та чоловіка з ознаками отруєння продуктами горіння госпіталізували. Пожежу ліквідовано на площі 40 квадратних метрів. Причина встановлюється. Пам'ятати про своїх героїв. У Черкасах вручили почесні відзнаки захисник України, герой Черкас, родинам загиблих воїнів. Близькі героїв кажуть, такі ініціативи є доказом небайдужості суспільства до історії боротьби за незалежність України. Яцелюк Сергій Сергійович, старший солдат. Нагороду отримує дружина Яцелюк Діана Вікторівна та донька Пилипенко Надія Андріївна. Ці пам'ятні відзнаки, які отримують рідні загиблих на російсько-українській війні черкаських захисників – символ підтримки та поваги до героїв. Олена Лежешнікова – очільниця громадської організації «Об'єднання дружин і матерів бійців-учасників АТО» і дружина військового, який загинув на війні. Каже, для цих родин важливо розуміти, що про подвиги захисників пам'ятають не лише вони. Для наших родин, для родин героїв, для родин загиблих, ця дата дуже, дуже значна. Для родин, які втратили своїх рідних, кожна дата, яка присвячена шануванню пам'яті рідних, да, пам'ять про них, це, мабуть, це те, що залишилося у них в житті на сьогоднішньому етапі самим важливим, щоб пам'ять не втрачалася. Не забувають про родини героїв і в капеланській службі. Капелан 118-ї бригади Черкаської тероборони отець Володимир каже, для діток загиблих на війні військовослужбовців організовують відпочинок у літніх таборах
влаштовують свята з подарунками і просто навідуються та допомагають родинам. Сьогодні сім сімей наших героїв будуть нагороджені, будуть відзначені, не нагородженням, відзначені відзнакою, яку сьогодні будуть вручати. Вручення відзнак «Захисник Черкас, Герой Черкас» приурочили до пам'ятної дати – Дня Героя України. Такі події мають спонукати до шанування хлопців та дівчат, які тепер оберігають нас із небес, і підтримки їхніх близьких. Пам'ятати про їхні сім'ї, тому що хлопці віддали своє життя, але залишилися сім'ї. І ми всіляко повинні підтримувати їхні сім'ї, щоб вони не залишалися одинокими. Пам'ять про наших героїв, які зараз не з нами, це віковічне, воно назавжди. Тому що вони віддали своє найдорожче, що в них було, це своє життя за кожного з нас. Для країни, яка виборює незалежність, для мешканців тилових міст – це один із головних днів року, каже очільник Черкас Анатолій Бондаренко. Можливості працювати, зустрічатися з друзями та ріднею і щоранку прокидатися не від вибухів снарядів ми маємо завдячувати і бійцям на фронті, і тим, кого вже немає. Фронт не так далеко. Фронт фактично 300-350 кілометрів від нас. І потрібно кожного дня допомагати і пам'ятати, що там набагато страшніше, там набагато важче. Цінувати кожну мить життя, берегти пам'ять про наших героїв, допомагати сьогодні нашим захисникам і пам'ятати, що тільки завдяки їм ми тут живемо. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Черкаські кіберполіцейські викрили шахрая, який ошукав військовослужбовця. Встановлено, що 31-річний раніше судимий черкащанин, отримавши доступ до фінансового номера військовослужбовця Збройних сил України, привласнив понад 45 тисяч гривень на підконтрольний йому рахунок. За місцем проживання фігуранта правоохоронці провели обшук та виявили докази, які підтверджують причетність до вчиненого злочину. Шахраєві оголошено про підозру, йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Поліцейські встановлюють інших можливих потерпілих. На Черкащині триває пожежонебезпечний період. Хвойні насадження є найбільш вразливі до пожеж, розповідав на брифінгу в медіацентрі обласної військової адміністрації провідний інженер лісового господарства Центрального лісового офісу Анатолій Рутенко. Із настанням сухої погоди ризик загорання лісів збільшується. Анатолій Рутенко каже, для охорони і захисту лісів від пожеж у філіях області функціонує 27 лісових пожежних станцій. Лісопожежні станції – це такі пункти зосередження техніки та людського ресурсу, які можуть оперативно виїжджати і ліквідовувати загорання, незначні загорання, які тільки виникли. У разі поширення вогню на більші площі ми залучаємо підрозділи ДСНС, а також добровільні пожежі дружини – з ОТГ. Одним із ефективних методів боротьби з вогняною стихією є мінералізовані смуги. Вони слугують своєрідною перепоною від вогню, щоб він не поширювався на більші площі лісового масиву. Такі мінералізовані смуги облаштовуються попід автомобільними дорогами, в місцях скупчення людей, навколо рекреаційних пунктів, де підходить до населених пунктів. Державна лісова охорона взаємодіє із ДСНС. Зокрема, проводять спільні навчання. Проводяться спільні навчання, як штабні, так і виїзні, коли відпрацьовується, хто за ким і як, в якій послідовності має виїжджати на пожежу, як їх залучати, як це тушити, як організувати підвезення засобів і пожежогасіння, і забезпечення людей, які працюють на пожежах. Через воєнні дії на Черкащині діє заборона на відвідування лісів. Але існує мережа рекреаційних пунктів, де з комфортом у лісі можна відпочити. В розділі рекреація знайти ці на рекреаційні пункти, де з комфортом люди можуть відпочити в лісі. Туди ви можете привезти і мангал. До речі, є у нас нові рекреаційні пункти, яких ми збудували 9 минулого року, і з мангалами готовими. І культурно відпочити, не завдаючи шкоди ні природним екосистемам, ну і не маючи проблем відповідно із порушенням правил відвідування лісів, так як заборона діє, і на сьогодні поліція може притягувати громадян до відповідальності за порушення цієї заборони в області. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». На Черкащині розпочався купальний сезон. Температурний фон відповідає середині літа. Така погода зумовила інтенсивне прогрівання води у річках та водосховищі у звичайні строки з температурою води 18 градусів тепла.
Синоптики прогнозують сонячні та сухі вихідні. До вівторка, 28 травня, ефективних дощів не буде. Антициклон, який почав переміщуватися із півночі Скандинавії на Каспій, створює певну схему блокування дощових циклонічних вихорів. 25 травня день обіцяє бути ясним. Без опадів, температура повітря коливатиметься від плюс 17 вночі до плюс 23 у день. Неділя хоч і буде теплішою, проте із середини дня небо затягнеться хмарами. Опадів не передбачається. Температура в день підніметься до плюс 25. У понеділок хмари триматимуться від ранку і до самого вечора. Також без опадів. Вночі плюс 17, у день плюс 22 градуси. В давні часи кінець травня чекали як закінчення будь-яких холодів. Якщо ж цей період видавався холодним, то варто очікувати такого ж літа. При цьому пращури вірили, ластівки, що прилітали до цього часу, приносять тепло. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!